У Грузії перекинувся автобус із туристами. Щонайменше 2 людини загинуло, 17 зазнали поранень. Про це повідомляє грузинський телеканал «Руставі-2». Аварія сталася вночі на трасі поблизу селища Манглісі. За 25 кілометрів від столиці автобус їхав із монастиря Фоки. Травмованих доправили до лікарень Тбілісі та Барнаулі. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням.